волі! А банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! І я пропоную, друзі, ще таке гасло. Вбивцям кара! Вбивцям кара! Вбивцям кара! Вбивцям кара! Вбивцям кара! Дорогі братове, я можу з цього приводу ще раз сказати те, що ми говорили. Те, що я говорив біля Печерського суду майже 3 роки тому, починаючи з травня, квітня, березня, коли ще прокуратура. І я говорив, і політики наші говорили, і зверталися до тих киян і не киян. Прийдіть, люди! Прийдіть сюди біля Печерського суду, тому що там судять не Юлія Тимошенко, а згодом не Юлія Луценка чи інших політв'язнів. Тут судять вас. І якщо сьогодні, тоді судили Юлія Тимошенко, довго судили, довго мучили, чи Юлія Луценка, то ми казали, тим, хто не є прихильником, можливо, її, яка з якихось причин не подобається, чи ця політична сила, є чим, можливо, доколяти, але ми казали над тим, хто доколяв. Друзі, якщо сьогодні судять Юрія Тимошенко, колишнього прем'єр-міністра, всесвітньо відому жінку, то завтра судили Юрія Луценка, то після завтра вони прийдуть до вас. Дехто казав, та ні. І прийшли. І в Дніпропетровськ прийшли. І у Раді прийшли, зґвалтувавши і майже вбивши дівчину. У Миколаїв прийшли, замучивши. І сюди прийшли. Але сюди вони поки не йдуть, бо бояться ж. Тому що тут є ми, український народ. Тому, друзі, хай же кров героїв цих, стане духом наших душ і наших сил. Перекуй свій дрім на драйв дерзання нації, бо з розвезених могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом. Героїв воїни, вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися, і за них. Тільки цей вірш, який я створив і співав отам біля Печерського суду і тут, тільки тепер, на жаль, друзі, до цих героїв приєднується і Сергій, гордий син вірменського і українського народів. Великий патріот, якого я тут вам представляв зі сцени на початку грудня. Тільки тепер до них приєднуються і ці два, чи вже зі 3 хлопці, які ми ще навіть імена не встановили. Я думаю, що цей гіркий урок буде уроком багатьом з нас. Слава Україні! І слава її героям! Минулого і, на жаль, уже сьогоднішнього дня. Я думаю, що дуже доречно буде, якщо я запрошу до мікрофону мого братима, народного депутата України, В'ячеслав Кириленко! Слава Україні! Ну, вже би і України, може, не було, якби нас з вами тут не було, і мільйонів простих українців, які зараз з ночі не відходять від екранів по всій нашій великій Україні, а велика частина їде сюди до нас, тому що серце у них б'ється з тривогою за Україну і за майбутнє всіх.
наших батьків. Сьогодні найдраматичніший після 1919 року День Соборності. Тоді проголосили з луку Української Народної Республіки і Західу Української Народної Республіки. Але окупанти були недалеко. Тоді Україна, Київ, простояли лише тиждень і мусив Київ впасти. Після того багато днів соборності, днів злуки ми святкували. Наші пращури, наші батьки, наші попередники у боях, на еміграції, в підпіллі, в таборах і по тюрмах. І тільки останніх 22 роки знову український народ, який здобув незалежність, вільно святкував День Соборності. І ось сьогодні троє героїв загинули у боротьбі за цю саму вільну і соборну Україну. Це справжні герої. Це ті, хто пішов за покликом серця. Ті, хто брали участь, хто б що не казав, якраз вони у мирному протесті. І мирно протестуючи, їх наповал вразила куля. Не кийок, не газ, а куля. Оце відповідь влади на День Соборності. Хоча сьогодні місто ми ходимо, їздимо, пересуваємось. Сьогодні місто за нас. І не тільки кияни, які з 21 листопада з нами сигналять в машинах, приносять медикаменти, харчі, надають підтримку і самі йдуть сюди. Подивіться, сьогодні ж на кожному будинку наш рідний, національний, сірий жовтий прапор. Тому що сьогодні нас, а не їхній, День Соборності. Сьогодні і прапори наші на вулицях за нас. Тому мусимо вистояти. Оце єдине завдання. Іншого немає, так? Ми не можемо виконувати ці так звані закони, за які проголосувало 120 рук, а сказали 230. Якщо українці почнуть виконувати незаконні закони, то впаде вся законність і впаде Україна. Як житимуть в такій Україні наші діти? Ніяк, під бандою, а ми не повинні цього допустити. Тому спокій, терпіння, витримка і наша українська впевнена в собі національна мужність. Ну і останнє. Весь світ на нас. Уже ООН, Організація Об'єднаних Націй, з самого ранку заявила: припиніть застосовувати зброю проти мирних людей. Рада Європи заявила: припиніть застосовувати зброю проти мирних людей. Європарламент, ОБСЄ, весь вільний світ отут, на цій площі. Ніхто не може тут фізично бути, знати серцями. Сотні мільйонів, мільярди людей у світі тут разом з нами. І це знає і Беркусей, і міліція, і всі силовики, вони знають. І треба їм іти казати, що не виконуйте злочинних наказів. До вас одне лишилося питання після сьогоднішньої попередньої ночі. Просто не виконуйте злочинних наказів. Знайте про відповідальність про це. Бо Україна незнищенна. Україна переможе. І ми вистоїмо, так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Переможемо, браття і сестри! Thank you.
Шановні патрони, а зараз на сцену вийде братія Золотоверхого Михайлівського монастиря, а також архієпископ Сімферопольський і Кримський Клементій, який зачитає звернення патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета до влади із закликом припинити кровопролиття. Заява Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета з приводу останніх суспільних подій. Дорогі браття і сестри, співвітчизники, сьогодні минає рівно 20 святого дня, коли у столиці на Майдані Незалежності, а потім і у багатьох містах України та за її межами розпочалися масові